Перевіряли документи і перекривали рух у центрі Києва. В метро цієї ночі СБУ проводила навчання. Спецпризначенці тренувалися відбивати терористичні атаки. Чи готові в СБУ у разі небезпеки захищати киян? Розкаже Мирослав Солонар. Надзвичайна ситуація. Крики постраждалих. Станція київського метрополітену площі Льва Толстого уся в диму. На щастя, це лише планові тренування українських служб. Першими на допомогу пораненим прибувають рятувальники та лікарі екстреної медичної допомоги. Усе максимально наближено до реальних умов. При такій масовій травмі йде швидка сортировка. Наша задача за 30 секунд сортировать человека и идти дальше. Мы не знаем, сколько здесь пострадавших. Задача спасателей – вынести их наверх. Задача медиков наверху – оказать помощь. Задіяні в навчаннях всі – спецпризначенці СБУ, підрозділи поліції, Нацгвардії та органи державної влади. За легендою навчань терористи влаштували теракт на одній із станцій київського метрополітену і захопили у вагоні метро кількох заручників. Нині у спецпризначенців Центру спеціальних операцій СБУ головне завдання – звільнити людей, а злочинців затримати. У той час рятувальники продовжують по ескалатору піднімати умовних постраждалих. Робити це, зізнаються, ой, як непросто. Блін, попробуйте підніміться по ескалатору просто без нічого, потім будете приставати. Поблизу підземки учасники антитерористичних навчань розгорнули польовий штаб та намети, в яких медики надають першу допомогу. Я зрозумів. Вітя! Іди сюди. Можна сказати зелений. Це навчання зроблено для того, щоб перш за все відпрацювати злагоджений дій всіх підрозділів, всіх сил. Через проведення антитерористичних навчань правоохоронці обмежили рух транспорту центром столиці на кілька годин. На вулиці чергували нацгвардійці зі зброєю. В пішоходів перевіряли документи, що посвідчують особу. Киянка Оксана в момент тренувань біля станції метро якраз продавала квіти. Ну, немножко страшно. Ні, ну учення нужні, що, звісно, мальчики повинні знати в такій ситуації, як зреагувати. Також під час навчань перекрили і Хрещатик. На станції метро «Майдан Незалежності» проходила силова фаза тренувань. Щоправда, в закритому режимі. Там спецпризначенці Центру спеціальних операцій «Альфа» звільнили заручників із вагона метро, а терористів затримали. Основна мета навчань – це вдосконалення навичок затримання злочинців, переговорної процедури, ліквідації наслідків терористичних дій. Усі суб'єкти антитерористичної операції впорались зі своїм завданням. Тренування спецслужб на станціях метрополітену відбувається не просто так, наголошують в координаційній групі. Адже з початку цього року до поліції надійшло 5 повідомлень про мінування станції київського метро. Вони виявилися неправдивими, але готовим треба бути завжди. Мирослав Солонар та Валентин Стрельцов, 5 канал.